Завтра придут нам бандиты и грабители. Меня убьют. Владимир Путин после полномасштабного вторжения, он, по сути, себя просто проклял на столетия вперед. И тут такой яркий, как мне кажется, момент был. Его поздравление на фоне ряженых людей в военной форме. Мол, вставай, страна огромная, нас там все поджимают, Запад на нас хочет напасть и так далее. И раз в момент оглашения этого Хаймарса в рай, как говорит Владимир Владимирович, отправилось несколько сотен российских граждан в Макеевке. Как вы считаете, вот этот вот очень точный и выверенный удар украинской армии по российским, подчеркну, военнослужащим, он каким-то образом заставит людей в России, мы постоянно об этом говорим, но тем не менее, задуматься? Ведь они же могут этот кошмар и для себя в том числе прекратить в любой момент. Ведь сотни российских мужчин были уничтожены, а если говорить не военным, а гражданским языком, убиты в украинском городе Макеевка. Они из Саратова, из Самары. И что-то мне подсказывает, что в Самаре и Саратове все эти годы жилось как-то нормально, без Макеевки, без украинского Крыма. А сюда приехали и сдохли. Ваше мнение, Андрей Андреевич? Вы знаете, вы, наверное, тоже, как и я, просматривали краем глаза сегодня и вчера российские сети, каналы, телеграм-каналы. Вот такого дискурса, что вот куда же нас послали на смерть, его нет, к сожалению. Есть возмущение, возмущение халатностью Генштаба, Министерства обороны, но действительно это чудовищное безразличие к жизням собственных солдат, их мобилизованных, какой-то там скученные ПТУ их загнали. И давайте перестанем ожидать народного гнева. И остановить эту войну могут только успехи сбройных сил Украины. А масштаб этих успехов и время, и наступление этой окончательной победы зависит от тех решений в Вашингтоне, вокруг которых сейчас здесь идет острейшая дискуссия. Андрей Андреевич, могу вам подробно рассказать. Вот как раз вот хочу вас спросить. В конце года Владимир Зеленский был в Соединенных Штатах, и на пресс-конференции, в частности, поднимался вопрос о дальнобойных ракетах. С одной стороны, как-то странно так вот мы фиксируем, что количество ударов за рамками 80 километров становится больше. С другой стороны, издание «Политика», все-таки они написали, что да, украинская делегация очень четко ставила вопрос о том, что нужны ракеты дальнобойные. И 300 километров, кстати, в данном случае это не есть там что-то там супер-пупер, но в любом случае Белый дом отказал. Так ли это и какие перспективы? Исходя из того, что да, все-таки Новый год. Где наши атакамсы от Санта-Клауса, простите, от Джозефа Байдена, президента Соединенных Штатов? Политика, оно так часто цитируется в Украине, это орган таким с душком максимально как бы дискредитирующими отношения между Соединенными Штатами и Украиной. Они же в какой тональность это подается? Не в той, что вот давайте немедленно направим ракеты для того, чтобы помочь украинцам, которые защищают нас, американцев, платят своей кровью за безопасность всего. Нет, это подается так, знаете, что вот есть определенная усталость от помощи и так далее. Я уже при слове «политика», я уже готов предсказать, что там будет что-то неприятное и очень кислое для Украины. Выводы делайте сами. Так, хотіла би тебе запитати ще, от дивися, заявив начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник, щойно земля промерзне, росіяни знову наступатимуть на Харків. Збройні сили Росії також атакуватимуть більше на захід, в напрямку міста, подібного до Рівного, яке розташоване між Києвом і польським кордоном. Мета ворога – перекрити постачання західної зброї. Як ти можеш це прокоментувати, подібні заяви? То як я це можу прокоментувати? Ворог наш буде готувати наступальні операції, для цього вони проводили так звану часткову мобілізацію.
Я коли, знаєте, в мене рідко випадає там можливість подивитись в записі якісь ефіри з так званими військовими експертами, які ні дня не служили в армії, от ходять в випрацьованих костюмах на 10-му місяці нового етапу війни і розповідають про те, що російська, виявляється, мобілізація жодного ефекту не дала. Виявляється, що росіяни скрізь відступають, ми скрізь наступаємо, і взагалі перед нами, значить, якась орда алкоголіків, бомжів, значить, і інвалідів. Ну, якби це було так, то ми б уже, напевно, сьогодні стояли десь, я думаю, на Уралі, як мінімум, наші війська, але чомусь це не відбувається. Не відбувається це тому, що часткова мобілізація, можливо, для кого це стане сюрпризом, дала свій ефект, тому що вона дозволила росіянам зупинити наш контрнаступ на Донбасі і на півдні. І уявіть собі от рівень віддачі, героїзму, професіоналізму ЗСУ, що навіть попри те, що на фронті з'явилися понад сотня тисяч російських військових, нам все одно вдається і стримувати їхні наступи, проводити успішні свої контрнаступальні дії. Тому ворог, безперечно, готує. Задля того і мобілізував майже 350 тисяч. Це їхня офіційна цифра. Майже 350 тисяч росіян. Насправді ця мобілізація триває в прихованому зараз режимі. І тому загальна цифра, очевидно, буде ще більшою. Ворог готує наступальні операції. Де вони будуть відбуватись? Там, де вони бачать для себе можливості. Вони не приховують знову того, що вони хочуть почати новий наступ на Київ, почати наступ на Харків, спробувати закупити Запоріжжя, ну і, безперечно, перерізати шляхи постачання західної зброї. Тут їм найзручніше наступати, це теж не є секретом, через територію Волинсько-Рівненської областей. Де вони оберуть? Це відповідь до них. Але ми будемо знати, не буде це сюрпризом. Все це бачить і українська розвідка, і розвідки союзників. З території Білорусі наразі, станом на сьогодні, наступа ознак підготовки немає. Але для того, щоб їм цей наступ підготувати, їм, в принципі, буде достатньо від 2 тижнів. Тобто за 2 тижні, як мінімум, ми бачитимо, якщо такий наступ буде готуватися. Да, серйозна історія. Я хотів тебе спитати про звернення Резнікова. По-перше, він сказав про 200 тисяч, про новий етап війни. Після цього було його звернення до росіян. Не знаю, наскільки воно було почуто. Тобто його почули, але я б так сказав, що їм кажуть, ідіть на фронт, і вони йдуть на фронт. От наскільки ти віриш в новий наступ? Що значить віриш? Наскільки тобі здається, що новий наступ обов'язково буде? Чому я це питаю, пробач, додам. Тому що багато хто з експертів, таких поважних експертів, вони кажуть, що вони не можуть зібрати той перевіз, необхідний для такого вже шаленого наступу, наприклад, на Київ? Ну, давайте розбиратись. Росія і ще Радянський Союз збирали озброєння, яке роками, десятиліттями складувалося по всій території Росії і за Уралом в тому числі. Це було рішення Горбачова. Пам'ятаєте, щоб обдурити свого часу Рейгана, з яким вони підписували договір про звичайні озброєння в Європі, вони просто перевели все це за Урал. Тому що Урал – це вже не Європа, а Азія. Ну, ми бачимо, що після того, як був розкритий той заклик, суттєво змінилась і риторика, і політика, яку ми чуємо від керівників Германії. Тобто більше, скажімо так, стало йти допомоги Україні. Тому що стало зрозуміло, що поки вони заграють з Путіним, насправді Путін готує в тому числі державні заклади в європейських країнах, найбільш впливових європейських країнах, в тому числі і усунення керівників європейських країн. На жаль, це правда, і російські спецслужби працюють у цьому напрямку, і от все це, так би мовити, стало наглядно видно, в тому числі і Шольцу.
Пане Михайло, а що собою являє, на вашу думку, ця от російська мережа? Якщо брати, так би мовити, глибоко закопані ті чи інші мережі, які би вони могли активізувати вже в певну годину X. Розуміємо, так оця от була верхівка айсбергу, яку затримали. Зокрема, йдеться про якогось там спадкового князя і тих всіх персон. Так, але насправді розуміємо, ну, якщо вже роблять заколоти, то використовують для цього відповідно навчених людей. Тобто і там, під час того заколоту, теж фігурували офіцери німецьких силових відомств, зокрема і Міноборони. Агентурна мережа в будь-якій країні, вона будується багаторівнево. Є агенти, які мають різні завдання і різні, скажімо так, соціальні статуси і різні рівні роботи. Якісь агенти працюють там з офіцерами, а є агенти впливу, ну, наприклад, з офіцерами спецслужб, які там намагаються вивчати їх, потім вербувати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.